Іноді грошей не вистачає не тому, що ви багато витрачаєте, а тому, що вам просто мало платять. А у вас не вистачає не тільки грошей, але й сміливості цих грошей попросити. Як правильно просити про збільшення винагороди за вашу роботу? Зараз дізнайтесь! Дочекайтесь зручного моменту. Не треба бігти до начальника в кабінет в понеділок зранку, коли він ще не випив чашку кави. Ви ризикуєте нарватись на поганий настрій. Тиждень ще не розпочався, а тут ви зі своїми проханнями. Також уникайте таких розмов по п'ятницям, бо начальник 100%, як і ви, мріє про вихідні і зовсім не налаштований вислуховувати ваші проблеми і прохання. Дочекайтесь зручного моменту, бо інформація, подана у правильний час і в правильній формі, це вже половина перемоги. Переконайтесь, що справи в компанії йдуть добре. Є замовники, фірму саме зараз не штурмує податкова, момент розквіту компанії якраз і є тим зручним часом для розмови про підвищення. Але не говоріть все прямо шефу в лоб. Зробіть це делікатно і скажіть це у розмові між іншим, не акцентуючи зайвої уваги. Якщо ви попросите підвищення під час оптимізації витрат або скорочення штату, ваше прохання як варіант розцінять як шантаж. Є ризик, що саме ви під це скорочення і потрапите. Ведіть щоденник досягнень. У цьому щоденнику відзначайте, коли брали на себе більше обов'язків, працювали в додаткові години або підміняли колег у відпустці. Пам'ятайте, головне подати це шефу як конкретні факти, а не як хвастощі. Адже ваш безпосередній керівник може багато про що й не знати. Залізним аргументом на вашу користь може бути ще робота, яка збільшила прибуток фірми. Також непогано дізнати середню зарплатню по країні на вашій посаді, а також скільки за таку роботу платять у вашому регіоні. Не рівняйтесь на столичні зарплатні. На жаль, у регіонах і у столиці одна і та сама робота оплачується зовсім по-різному. Порівняйте середні цифри по регіону зі своєю зарплатнею і покажіть це аналіз начальнику. Апелювати йому буде вже важче. Просіть підвищення посади. Так, саме посади, а не зарплатні. Якщо вашу кандидатуру розглядатимуть, далі з шефом можна розмовляти про додаткові обов'язки, відповідальність та часи роботи. Якщо ж він не погоджується ні підвищувати вас, ні змінити заробітну плату, спробуйте домовитись з ним про раціональну заміну. Можливо, він запропонує більш гнучкий графік роботи або додаткові вихідні. А може компанія оплатить вам курси підвищення кваліфікації? Залиште останнє слово за шефом. Завчасно визначиться з розміром бажаного підвищення. Але краще, нехай останнє рішення приймає начальник. Наприклад, якщо ви попросите підвищення за добре виконану роботу, то це можуть бути, скажімо, 5% зверху окладу. Але якщо ви прийматимете на себе додаткові обов'язки, то можна трохи підвищити відсоток. Бажано також не називати зарплатню, яку ви хочете отримати, а залишити рішення за начальником. Адже не виключено, що він запропонує більше, ніж ви збирались просити. Не варто у розмові з шефом посилатись на особисті проблеми, порівнювати свою зарплатню із зарплатнею інших колег, плакати, шантажувати або підвищувати тон. Це тільки віддалить вас від бажаної мети.